9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 8 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни протягом доби. Минулося без втрат. Найбільшу вогневу активність окупанти виявляли на Приазов'ї. З БМП обстрілювали позиції поблизу Чермалика. На інших ділянках вороги інтенсивно били з гранатометів. По Кримському цілили з мінометів. Сьогодні бойовики атакували в районі Красногорівки під Донецьком. Минулої доби двох найманців знищено, п'ятьох поранено. Від обстрілів бойовиків потерпають не лише військові, а й мирні жителі. Наш кореспондент Геннадій Вівденко розкаже більше. Колишній шахтар Георгій зараз у лікарні Курахового. Відтепер 3-4 тижні він пробуде у ліжку. Одна нога прострелена, друга травмована ворожою кулею. Характер ранення сквозної огнестрільної. Пуля пройшла на виліт, вдарила в ліву ногу, в чашечку. Остався, ну, теж гематома залишилася. Георгій не перший, хто тут лікується із пораненнями в результаті обстрілів бойовиків. Було такий великий проміжуток времени, що взагалі ранені не поступали. А от це от участилися. Перший, другий. Так що, опять, видать, обострилася ситуація. Дружина Георгія Наталя показує місце, де був поранений її чоловік. Вискочила от в цю сторону, ударила сюди, вивернулась. Вискочила от з ноги, от вона. Ну, звісно, все в крові. Я нічого ще не убирала. Подвір'я перерите вибухами ворожих снарядів та куль. Уже міняли дах помешкання після мінометного обстрілу бойовиків. Подружжю весь час вдавалося уникати біди. Та ось на п'ятий рік війни Георгію не пощастило. В цьому дворі ціла колекція після обстрілів бойовиків. Звідки летіло, здогадуватися не треба. Ось там неофіційною назвою «Терикон Крокодил». Він контролюється незаконними збройними формуваннями. Українських позицій тут взагалі немає. Але противник, не розбираючи, веде вогонь і по мирних громадянах, хоча добре знає, що саме цивільні тут проживають. Бой длився около 2-3 часов. Противник застосовував заборонену мінським домовленостям зброю, міномети, СПГ, крупнокалібрні пулемети, отрабатував по нашим позиціям. Противник зазнав значних втрат після вогню у відповідь наших захисників. Георгію ж лікувати ноги ще 3-4 тижні, за словами лікарів. Просто в палаті пораненого український бойовий офіцер консультує, як тепер отримати матеріальну допомогу та розпочати власний бізнес за допомогою міжнародних організацій. Нехай навіть у такій ризикованій зоні. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'ю, телеканал «Інтер» із Донецької області. На технічній території військових складів Вичні виявили безпілотний літальний апарат. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Квадрокоптер знайшли на землі поблизу сховища. Його передали до СБУ, тривають слідчі дії. Днями схожий інцидент стався неподалік арсеналу на Кіровоградщині. Військові одразу ж посилили охорону об'єкту. У Міноборони застерігають, що без попередження збиватимуть безпілотники над стратегічними об'єктами, а їхніх власників притягуватимуть до кримінальної відповідальності. Після вибухів на арсеналах Вичні та Калинівці військові припускають, що диверсії були здійснені саме за допомогою цих пристроїв. Велика пожежа спалахнула цієї ночі в Києві. В Оболонському районі загорілися склади з автомобільною оливою. Загалом полум'я охопило 280 квадратних метрів. На місце займання прибули 12 бригад рятувальників, правоохоронці та медики. Попередньо ніхто не постраждав. Охоронець складів устиг вийти з приміщення, щойно спалахнув вогонь. Причини пожежі та розміри збитків наразі з'ясовують слідчі. Висотки замість хрущовок. У Міністерстві регіонального розвитку підготували законопроект, який дозволить зносити застарілі будинки цілими мікрорайонами і зводити на їхньому місці сучасні житлові комплекси. Чого чекати від будівельної революції, розкаже Ольга Клюєва. Потрощені стіни, обвалена стеля, аварійні електрика та каналізація. Олена розповідає, у їхньому будинку часто знімають моторошні кадри для кліпів та кіно. Сиро, холодно, грибок там. Падає з криші постійно, особливо як іде дощ, там воно протікає і сипеться навіть штукатурка. Ви ж бачили, ходили, що там на вильот скоро небо буде видно. 10 сімей з дітьми багато років заручники цього страхіття. Сирість та грибок, якими просякнути всі стіни, вже позначилися на здоров'ї дорослих та малюків. Утім, переселятися з аварійної будівлі в інший район мешканці не згодні.
В любое, конечно, я не согласна. Почему? Я 62 года здесь живу, я в любое пойду. Людський фактор – це той чинник, що поховав не один проект оновлення житлового фонду. Інвестори готові знести сотні застарілих будинків і звести на їхньому місці нові житлові комплекси. Втім, законодавство забороняє це, якщо бодай один з мешканців проти переїзду. Правильно людям объяснять, причем не настаивать, а объяснять, предлагать и заинтересовывать. И если люди будут видеть, что они, да, ничего не потеряют, а только приобретут выгоду, а сейчас это как раз может стать для них очень желаемым как бы выгодой, поскольку они могут получить взамен больше какую-то часть квартир, ну, квадратных метров. И таким образом они могут получить более качественный дом с хорошими инженерными современными коммуникациями, теплый и энергоэффективный. Получить согласие всех жильцов 100%. А это, будем говорить, если так реально, то это невозможно, поскольку все равно найдется одна баба-яга, которая скажет «я против». Саме тому у новому законопроекті урядовці пропонують дати право будівельним компаніям зносити будинок, якщо принаймні 75% його мешканців прагнуть переїхати в новий. Дуже важливо те, що цей законопроект сьогодні ми максимально з всіма сторонами обговорювали і максимально включили всі проблемні питання, куди розселяють, хто отримує, в якому качестві житло отримує. Ми вже вийшли на фінішну пряму. У новому законопроєкті передбачені пільги для забудовників, тому очікують, що інвесторів не бракуватиме. І тисячі українців отримають шанс переїхати із застарілих часом аварійних будинків у нові квартири. Щоправда, для цього треба, щоб депутати підтримали кабмінівський законопроєкт. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». 7 українських міст частково залишаються без тепла. Мерзнуть Харків і Шепетівка на Хмельниччині. Від сьогодні на вимушених канікулах учні Херсона. У Смілі на Черкащині оголосили надзвичайний стан. Там не обігрівають ані школи, ані лікарні. Діти на канікулах, а в медзакладах уже за 2 тижні не проводять планових операцій. Від учора ж пацієнтів взагалі споряджають додому. Напередодні місцеві мешканці перекрили 3 виїзди з міста, а вже сьогодні планують пікетувати «Нафтогаз» і «Кабмін». А от у Кривому Розі, де напередодні майже півміста було без тепла, запустили всі котельні. Натомість через зрив початку опалювального сезону поліція Дніпропетровської області відкрила кримінальне провадження. Запізніле теплопостачання закладів соціальної сфери правоохоронці кваліфікують як службову недбалість. Відповідальним за це може загрожувати до 5 років в'язниці. Для того, щоб встановити, хто саме винен в цій ситуації, треба провести відповідні слідчі дії. І трохи пізніше ми будемо вже мати певну інформацію. У Києві дефіцит дешевого хліба. Куди та чому зникають з полиць магазинів його соціальні сорти? І чи будуть їх продавати наступного року, з'ясовувала Юлія Касян. Соціальним хлібом столичні мафи почали торгувати близько 3 років тому. Тоді торговельних точок по місту було близько 200. Однак сьогодні люди скаржаться, хліб за низькими цінами більше не продають. Ну, у нас по 4,15, хліба вже давним-давно немає. Ви знаєте, які в нас пенсії, і скільки можна хліба купити? Я як цей хліб, батон куплю, я його на 3 дні розтягаю, я навіть хліба не можу наїстися. Добрий день, а скажіть, будь ласка, чи возите ви соціальний хліб? Ні. Крамничок, в яких у столиці ще можна придбати недорогий хліб, залишилося близько 70. Біля них пенсіонери шикуються в черги від самого ранку, іноді навіть до відкриття. Є у вас соціальний хліб? А був? 9 годин стою. І люди, ну, мабуть, першими. А там, що далі, можуть і не достатися ще людям хліба. Так що буває 16, 17, ну 20, ото людей, що візьмуть. Пенсіонери розповідають, у цей МАФ на Дорогожичах хліб підвозять близько 11 ранку. Однак цього разу машина приїхала після опівдня. Та побачивши знімальну групу, вантажник заніс замість соціального фірмові батони. І поїхав. Так сьогодні буде він чи не буде? Попитайте в хлібну. Він розвернувся і поїхав. Якби документи були в порядку, то він би не втік. Він може лівий товар привіз, от він і втік. Лівий товар. Якби не було, він би не втік. За роз'ясненням ситуації ми звернулися до постачальника. Можливо, людина просто розгубилася і людина не очікувала. Зараз такий ажіотаж склався через те, що в деяких точках його більше немає. І на підприємстві, і у міській раді столиці розповідають, у більшості мафів немає соціальних сортів, бо за угодою сплив термін їх реалізації. Договір хоч і укладений на 5 років, пільговий хліб у кіосках продавали лише 3.
інвестор погодився продавати такий хліб по такій ціні, для того, щоб потім в майбутньому могти працювати ще мінімум 2 роки на цьому місці. Утім, наступного року, кажуть чиновники, кияни без соціальних буханців не залишаться. Інвестиційна комісія при Київській міській державній адміністрації прийняла рішення про повторне проведення відповідного конкурсу для того, щоб на подібних умовах подавався соціальний хліб. Ціни швидше за все, що будуть збільшуватися, але разом з тим, я думаю, що ми знайдемо формулу, згідно якої будуть продаватися, я думаю, мінімум десь 35-40% знижку від середніх цін, які є на сьогоднішній на ринку міста Києва. У КМДА допускають, що у 2019-му за пільговими тарифами киянам зможуть запропонувати і інші продукти харчування. Юлія Касян, Володимир Самченко, Василь Миновщиков. Новини телеканал Інтер. Черговий випадок шкільного булінгу чи спроба його імітувати? На Одещині 13-річна дівчинка стверджує, з неї постійно знущаються старшокласники, а днями вдалися до насильства. Чи так це насправді? У ситуації розбирався Андрій Анастасов. Разом з мамою та бабусею Настя живе в селі Мільярдівка. Тато давно помер. Дівчинка розповідає, вже 3 роки з неї знущаються учні у школі. А минулого тижня, каже дівчина, 3 хлопців із 11 та 10 класів затягли її за шкільний туалет у дворі і порізали до крові руки. 2 чоловік за руки взяли і 1 за туловище. Там валялась бутилка з-під алкоголя. Вони розбили і вони почали різати руки. Вони зав'язали мені рот, щоб я не могла говорити. Дівчинка показує рани, а бабуся стверджує, адміністрація закладу, принаймні класний керівник, намагається приховати інцидент. І додає, факти знущання з її онуки вчителі замовчували і раніше. Взагалі не реагувала ніяк, тому що це багаті діти. Вони їх захищають, вони не хочуть, щоб у них була така чорна п'ятна, розумієте? З хлопцями, яких звинувачує Настя, ми поговорили у школі, але не на камеру. Вони все заперечують, мовляв, і пальцем не чіпали дівчину. А от директор школи допускає, що підлітки могли ображати Настю. Дівчинка курить. Зрозуміло, що сільські діти, вони реагують на це погано. Тому, можливо, така реакція була. Наразі директор планує перевірити всі обвинувачення. Разом з нею ми телефонуємо класному керівнику Насті. Жінка зараз у відрядженні. Вона каже, учениця показувала їй порізи на руках, але сказала, що зробила їх сама після конфлікту у школі. Я спитала, що це таке. Вона говорить, що це я порізала. Хто зробив порізи, тепер з'ясовують правоохоронці. Рідні дівчинки звернулися до поліції. По результатам перевірки будуть прийматися рішення, чи відомості будуть носитися до ЄРДР, або батьки будуть винних дітей притягнути до адміністративної відповідальності. Настя тим часом уже тиждень не відвідує школу. Каже, боїться нових знущань з боку учнів. А от адміністрація кличе її до закладу, щоб у всьому розібратися. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал Інтер, Одеська область. В американському містечку Егг-Харбор Тауншип автомобіль протаранив стіну будівлі служби соціального забезпечення. Постраждала 21 людина, одна із травмованих у критичному стані. Інцидент стався після того, як водій намагався припаркуватися, але не впорався з кермуванням. Авто в'їхало у приймальню офісу, де були люди, декого з них накрило уламками стін. Міноборони Норвегії звинуватили Росію у втручанні в роботу GPS-супутникових навігаційних систем. Зокрема, у тому, що росіяни глушили сигнали супутників під час навчань НАТО. Вишкіл відбувався в Норвегії з 25 жовтня по 7 листопада. І система GPS працювала зі збоями увесь цей час. Сторонній вплив відчули і у сусідній Фінляндії. Його зауважили пілоти місцевих авіаліній. Фінські посадовці теж припускали ймовірність російського втручання. Спалах еболи у Конго триватиме ще півроку. Про це заявила Всесвітня організація охорони здоров'я. Із серпня від хвороби в країні загинуло 200 людей, ще понад 330 заражені вірусом. Це найбільше за всю історію країни. У ВООЗ вважають головними осередками інфекції неофіційні медичні центри на південному сході Конго. Там еболу часто плутали зі звичайною лихоманкою і не ізолювали хворих. До того ж, гігієна у таких закладах на низькому рівні та будь-які ін'єкції – робити небезпечно. Телеканал CNN подав до суду на Дональда Трампа та ще 5 чиновників його адміністрації. Вимагають повернути в Білий дім кореспондента, якого позбавили акредитації через сварку з президентом США.
минулого тижня на прес-конференції репортер Джим Акоста поставив Трампові питання про мігрантів з Гондурасу і втручання Росії в американські вибори. Президент заходився з ним сперечатися, а коли журналіст відмовився сісти на місце, в нього забрали мікрофон і наступного дня позбавили акредитації. У CNN це вважають порушенням свободи слова. 70-річний тайванець став інтернет-зіркою. Навчився грати в мобільну гру Pokemon Go одразу на 15 гаджетах. Як йому це вдалося? І чим забавка виявилася корисною для здоров'я? Анна Філь розповість. Ще рік тому на вулицях часто можна було зустріти мисливців за покемонами. Людей, які, похнюпившись у телефони, натикалися на перехожих. Гра була шалено популярною в усьому світі. Щоб побачити чудернацьких створінь, достатньо подивитися довкола через камеру смартфона і починати ловити їх, тицяючи пальцем у екран. Мета – зібрати усіх покемонів. Житель Тайваню, пенсіонер Чен Сан Юан, захопився грою не на жарт і вирішив полегшити собі роботу. Вправляється одразу на 15 телефонах. Я граю вже більше 2 років. Почав з 1 телефону і все грав, і грав. За місяць в мене вже було 3 гаджети, потім 6, 9. Так дійшов і до 15. Каже, підгледів забавку у свого онука. Той вже давно покинув грати, а Чен удосконалює своє вміння та знаряддя. На полювання рушає на велосипеді, до якого прикріпив увесь арсенал. Власноруч змайстрував і переносні зарядні пристрої, тож грати може днями й ночами. Я ледь вправляюся з 2 телефонами, а він користується одразу 15-ма. Це вражає. Чен ганяє за покемонами по 6-7 годин і зовсім не втомлюється. Дивовижно. Сусіди нарекли Чена дідусем-покемоном. Чоловік нажив слави не лише у своєму районі, а й на просторах інтернету. Утім, переконує, найбільше вабить його навіть не сама гра. Набагато цікавіше знайомитися з новими людьми, такими ж фанатами Pokemon Go чи просто зі здивованими перехожими. Разом ловити покемонів веселіше. Можна поспілкуватися з новими людьми, більше дізнатися про них. Усе інше не так важливо. Витрачати на нові обладунки для своїх віртуальних улюбленців тайванцю доводиться немало, у середньому $300 на місяць. Тим не менш, запевняє, покемони рятують його від хвороб, тож на ліках можна заощадити. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Своє 70-річчя відзначає сьогодні принц Чарльз. Напередодні спадкоємець престолу відвідав один із низки святкових заходів з нагоди його ювілею. У лондонському театрі «Палладіум» влаштували шоу «Розважені та вражені». На ньому зібралося чимало британських зірок, серед інших актор Ровен Аткінсон, співачки Кайлі Міноуг та Шеріл і навіть відомі телевізійні ляльки. Як розвиватимуться події у випуску опівдні, розкаже Ольга Торнер. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.